привітайте нашу гранкову гостю. Це Наталя Байбатирова, майстриня виробничого навчання з професії кравець-закрійник Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Наталко, так, сьогодні говоримо про паски, про ремені. І, знаєте, ну, в принципі, пасок – це унікальний елемент, тому що за його допомогою можна і фігуру скоригувати, і підкреслити, або стегна, або талію, що в кого є, ну і додати яскравості в свій образ. Так, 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 довершити або завершити свій образ. І хочу розказати трішки з історії, що пасок був ще до первісних людей, вони зав'язували, він не був такий гарний, як зараз, тому що його плели з волосся, з шкіри тварин, з трави також плели. Потім він вже при... Функціонально його використовували для одягу, підтримання... для підтримки одягу, їхньої шкіри, тощо, що вони там раніше носили. Потім він вже в 18-17 століттях набув, як при рицарях, вони носили пояс, щоб або захистити свою... від чогось, від нападів там ворогів, деякі частини тіла вони захищали. Або ж носити зброю, гроші або інші речі. Потім вже якось в 19 столітті пояс зник з уваги такової, потім до кінця 19 століття він знову приобретає свою функціональність, акцентується на бряшках, на вишивці бісером. І також він після війни він вже стає невід'ємною частиною в жіночому та чоловічому гардеробі, тому що витісняє своєю функціональністю незручні. Господи, забулася. Резинки, підтяжки. Підтяжки. Так, і дотепер ми користуємося цим зручним поясом, щоб підкреслити свою статуру або відвернути увагу від тої чи іншої якоїсь, може, проблеми у жінок. Чоловіки, як таково, користуються шкіряними поясами, в них звичайна бряшка, а вже все жінка просто. Так може до... А ми любимо поекспериментувати, експерименти, бісер, вишивку, кружево, стрічки та інші аксесуари в поясі. До речі, чи багато на сьогоднішній день налічується видів поясів? Дуже багато, їх навіть не злічити. Є і шкіряні, є і тканні, є і в'язані крючками, шиті вручну, сплетені з кожи, стрічок і... Ну, а на сьогоднішній день модно носити пояси взагалі? Так, мода не вибуває ніколи з поясів, тому що пояс – це як невід'ємно, так? Або піддержати дещо, може, захудалу фігуру штанів, дещо підкреслити, докрасити. Ну, так. Тому обирайте сукні із пасками або з ременями. Ну і багато от, хто вважає, та що там, я так думаю, що все-таки паски – це для людей із тонкою талією, тому що це підкреслює їхню талію. Якщо ну, жінка пишна, то це може навпаки якось… Якщо пишна, її… Зіпсувати це. Ну, може бути тонесенький поясочок, який… придати деяку ізюмінку в її фігурі. Або ж це може бути, як раніше були корсетні пояси, які можуть затягнути навпаки, придати форму. Ну, а якщо говорити про типи фігур, наприклад, і паски, то давайте розмежуємо трошечки. Якщо це фігура квадрат, наприклад, типу? Якщо квадратна, то я думаю, що якщо тонесенький поясочок зав'язати на талії і скоригувати так, що це буде як елемент, то він буде докрашати. Я не думаю, що він, якщо це широкий, то, звісно, фігура стане ще більшою. Mm-hmm. Якщо це тонесенький елемент, гарний, то він буде навпаки коригувати. Ну, все-таки всі дівчатка хочуть бути модними, красивими і роблять для… Нема жінка може бути для цього гарною, все можливо. Хоч і тонка, і товста, це ж… Головне – харизма. Там вже неважливо, з паском ви чи без.
На годиннику 8, майже 8, без однієї хвилини, а отже маємо надати слово моїй колезі з Таврійських новин Ксенії Сіліній. І хочу запитати, що ж обирає Ксенія? Чи статусні ремінці, чи романтичні паски? Ти знаєш, Лен, мені до вподоби все, бо я буваю різна, іноді романтична, іноді серйозна. Настрій у мене змінюється дуже швидко, але от що постійно, так це новини о 8-й. Дочекайтесь. Таврійські новини продовжують свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. У Херсоні затверджено маршрути руху пасажирського транспорту у поминальний день 15 квітня. Вони працюватимуть з 7 до 15 години. Автобуси курсуватимуть до міських кладовищ і у зворотньому напрямку інтервал руху від 10 до 30 хвилин. Як розповіла Марина Віркун, очільниця Херсонського управління транспорту, цього року, окрім традиційних, є кілька додаткових маршрутів. Це 12 основних і 2 додаткових. Це на Зеленівку і Кіндійське кладовище. З кожного мікрорайону у нас додатково на сайті міської ради буде розміщено пункти, де відправлення. У нас пасажири міських автобусів, ми тільки бажаємо, щоб у нас воно в ближайший час змінилося. І тому я пропоную не панікувати. Це буде проходити поминальний тиждень, в першу чергу пропускати дідусів, бабусь, дітей з дітьми і чекати, що інтервал буде від 10 до 30 хвилин. Ми як по максимуму, щоб ми зробили, що будуть повертатися автобуси. На перевезення городян у неділю буде задіяно 230 автобусів. Для приватного транспорту дороги на кладовище будуть відкриті після 15-ї години. Наталія Тимофєєва, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Відповідно до Конституції України, повнолітні діти зобов'язані піклуватися про своїх непрацездатних батьків. На Херсонщині сьогодні аліменти від дітей отримують 22 людини. Хто може претендувати на грошову допомогу та що чекає на боржників – у наступному анонсі. Я його сильно любила, я нікому в руки його не давала. Я боялася, щоб з ним нічого не случилося. Пані Любов показує дитячі світлини старшого сина Максима. Вона багато років ростила його сама, поки вдруге не вийшла заміж. Зараз жінка проживає з чоловіком і молодшим сином та скаржиться на їх погане ставлення. Зокрема, вони не допомагають їй грошима. Жінці, яка є інвалідом, постійно потрібні ліки. Її пенсії у 1400 гривень ледь вистачає на харчі. Я говорю, Максимочка, ти не можеш мені 200 рублів давати, а то мені не вистачає. Вони сказали, ні копійки мені не дадуть, а мені на лікарство не вистачає. А він, і копійки не отримаєш. Як пішов робити, він мені нічого не давав. Він може привезти тюбик того самого, крему якогось, або якусь сковородку. На, ось тобі подарок. Я кажу, спасіба, на що ти мені її привіз? У мене є сковородка, говорю. Мені кажуть, 20 рублів, говорю, б не помішало. Продовження історії дивіться уже у наступних випусках новин. Це вся інформація на цю годину. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а далі прогноз погоди з Антоном Коломійцем. Розпочинається останній день робочого тижня. Сьогодні п'ятниця, 13 квітня. Ну і синоптичний прогноз зранку розповім вам я під час сніданку. Сьогодні ми чекаємо ясну погоду, без опадів. Вітер переважатиме східного напрямку за швидкістю від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по Херсонській області становитиме вдень від 16 до 21 градусів зі знаком «плюс». Вночі температура коливатиметься від 7 до 12 градусів тепла. В обласному центрі міста Херсоні сонечко прогріватиме температуру повітря в день від 17 до 20 градусів вище нуля. Вночі температура коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла. У вихідні дні 14-15 квітня опади синоптики не обіцяють, а температура повітря в день підніматиметься до 21 градусу тепла. Ну а погода, яку очікує наш регіон, розповім вам я,
Коломієць Антон, я бажаю вам гарного настрою, добре відпочити на вихідних і нехай все у вас буде добре. Ну, а ми продовжуємо говорити про паски та ремені, а просто зараз наша ранкова гостя Наталія Байбатирова навчить вас красиво зав'язувати паски на ваших ідеальних фігурках. До нас доєдналася учениця пані Наталії, Марина, і буде такою моделлю у нас. Доброго ранку, Маринко. Доброго. Топ-5 способів, як гарненько зав'язати пасок, так? Так, всі ми знаємо, що звичайний пояс, да, інколи кінці поясу заважають нам, угу. Да, або не хочеться його зав'язати. Так. Тому хочу вам запропонувати декілька способів. Один кінець ми зав'язуємо коротшим, оставляємо, а довший складаємо ось таким способом. Кінець поясу підгинаємо під складочку і закручуємо, протягуючи між поясами. Вибачте, загубила. За цим навіть цікаво спостерігати. Я вам скажу, не те, що зав'язувати, вчитися. Так. Так. І ховаємо кінець під наші. Ой, дивіться, прям такий бант вийшов із кінчиків паска. Такий гарнесенький бантик, який прикрашає нашу фігурку. Навіть подвійний, бачите, краса яка. Так. Так. Далі, не змінюючи. Це так, на понеділок. До сукні на понеділок, тепер у вівторок, як будемо зав'язувати. Також залишаємо один кінець коротшим набагато. Вкладаємо його в таку серединочку і закручуємо, обертаючи пояс навколо коротшого кінця. О, це, мабуть, якась троянда навіть зараз. Так, вийде, так. Да? І у нас виходить ось така гарнесенька трояндочка. Я думаю, що якщо правильно, ну, красиво навчитися зав'язувати паски, можна значно зекономити. Наприклад, обрати одну сукню якогось темного кольору, яскравий пасок і урізноманітнювати свій образ кожного дня. Так, добре. У середу що робити? В середу ми будемо зав'язувати ось такий от бантик. Також ми, як попередній, ми складаємо, але кінець вже не загибаємо, а залишаємо, обертаємо наші кінці і заправляємо під низ, під пояс. І тобто у нас підтягуючи, виходить бантик такий, да. З кінцями нашого поясу треба підправити. Це вже для більш такого романтичного дійсно образу. Так, Мари. Угу. Такий. Гарненько. І дещо класичний спосіб. Нагадує, може, за своїм зав'язуванням галстук. Ну, якщо у когось проблеми з зав'язуванням краватки, то цей спосіб точно не для вас. Але ніколи не пізно навчитися. Так. Обертаємо один кінець навколо іншого і затягуємо поправляючи ось таким. Ну, точно, ніби краватка. Дещо такий простенький, але строгий. Угу. Ніби кроваточка. Готов. Ось такий гарний. Симпатично виглядає. Yes. Ну і наостанок, так? Що, так. Що yeah. залишили? Так. Найцікавіше? Ні, теж. Ну, для пані Наталі все просто. Звичайно. Марина, ти вже вмієш так зав'язувати пояс? Наполовину. Ще не дійшли. Yeah. І такий звичайний, легкий спосіб. На останок. До речі, мабуть, дуже доступний
Для всіх дівчат і жінок. Так. Такий романтичний, знову ж таки, бантик для п'ятниці ввечері отримали. Спасибі вам величезне. Я переконана, що таких способів набагато більше, так, десятки, так, мабуть. Не окупиш, але ви з ними знайомі, так, і ваші учні теж будуть вміти це робити. Спасибі, ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нас. Ми завжди радіємо, коли нові обличчя з'являються в нашій ранковій програмі. Сподіваємося на таку подальшу тісну співпрацю, адже тем модних дуже багато. Ну, а ми, жінки, чоловіки, завжди хочемо бути в тренді, знати абсолютно все. Ну, завдяки пані Наталі я вже знаю, який пасок мені обрати для сукні, у якій я хочу вирушити вже цими вихідними у театр. Ну, принаймні, я точно знаю, чим зайнятися найближчими днями. Якщо ви ще не обрали, куди ж піти, що подивитись,